Розпочав він з чоловіка та жінки, у яких зашифрував свій родовід. Макар Москалюк запрезентував свою першу персональну виставку у галереї Академії мистецтв. Каже, спостерігає, слухає, відчуває, і коли щось викликає зацікавлення, відразу стає основою нової роботи. Як, до прикладу, серія полотен під дивною назвою «1.17.31». Вміщають в себе календар ці роботи. Календар – це є швидкоплинність часу, ми не зауважуємо, як швидко летить час. І ми так кожен день викреслюємо, і він дуже швидко збігає. І, значить, я лише закреслених є менше, більша кількість вільного простору незакресленого. Нерозграфлені площини – майбутнє кожної, яке дає надію, що все заплановане встигнемо втілити в життя. Є у Макара і серія дверей, за якими тепло, приємні враження і спогади. Для мене дуже важлива сім'я, друзі, дім. І вона за цими дверима якраз ці почуття і ці емоції. Ти кажеш, треба їх відкрити, так? Треба їх трошки привідкрити, або коли вам потрібно згадати цей стан і цей настрій. Макар Москалюк закінчив коледж імені Труша, навчається на 5-му курсі Академії мистецтва. Та за цей час встиг показати свої дробки у 10 групових виставках, таких як «Інтермедзо», «Високий замок», «Львів», «Очима молоді». В останній, до речі, 4 роки тому посів перше місце. Брав премію і від ротарі клубів «Львів-Леополіс» та «Львів-Ратуша». І, кажуть, зміг знайти свій почерк. Інший, аніж у батька митця Віктора Москалюка. Видно, що він будує свій світ. Будує свій світ, який дуже витончений в колористиці, дуже цікавий за своїми асоціаціями. І в мене таке враження, що завдяки тому, що ми сьогодні побачили, що це початок шляху дуже цікавого художника львівського. Перспективна людина. Я думаю, що йому вдасться завоювати прихильність сучасного мистецького ринку. Я думаю, що вдасться. Так що те все, чим він займається, обнадійливе є. Оксана Синишин, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.